На межі екологічного лиха на Черкащині за кількасот метрів від Дніпра поліція виявила небезпечне звалище відходів. Ємності з відпрацьованим мастилами і автохімією, прострочені медпрепарати. Усе це зберігалося просто неба, хоча мало би бути утилізоване. Чим загрожує сусідство з такими відходами і звідки вони взялися, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Мальовничий берег Канева, на правому могила Шевченка, а на лівому промзона із складом небезпечних відходів. Це відео нам вдалося відзняти на телефон майже потай. Територія площею з футбольне поле рясно заставлена діжками з відпрацьованими мастилами, залишками нафти і різноманітної автохімії. І все це за 200 метрів від Дніпра. Територію під зберігання відходів власник промзони здав в оренду київському товариству «Сучасний центр утилізації» торік у травні. Відтоді сюди звозили відпрацьовані технологічні відходи з усієї України. Охоронці території не на камеру кажуть, минулого тижня поліція провела на сміттєвому майданчику обшук. І після цього керівництво столичної компанії як вітром здуло. А в Канівській мерії взагалі не знали, що тут працює таке підприємство. Не виконавчий комітет, не міська рада дозволу на зберігання хімічних відходів на території міста не давала жодна організація. Тому це все нелегально. Кримінальне провадження щодо неналежного зберігання відходів поліція відкрила ще торік, у листопаді. Саме в рамках цієї справи і проводили обшуки. У поліції кажуть, тоді такий майданчик зберігання вони виявили і в передмісті Черкас. Ці відходи зберігаються в неналежних умовах, під відкритим небом. Це, зокрема, люмінесцентні лампи, батареї, живлення, медичні, фармацевтичні. Попри свою назву «Центр сучасної утилізації», насправді товариство утилізацію і не займалося, кажуть екологи. І пояснюють схему. Різноманітні організації платили цій фірмі за те, що вона збирала їхні небезпечні відходи, а так звані утилізатори лише перевозили їх та складували. Даному підприємству в листопаді 2016 року була анульована ліцензія на поводження з небезпечними відходами. Ну і слава Богу, що ці відходи не попали десь в посадку, лісосмугу. Зустрітися із підприємцями, правоохоронцям так і не вдалося. А от нам вдалося знайти офіційний сайт Центру сучасної утилізації. Попри відсутність ліцензії, він досі працює. Щоправда, за вказаним телефоном вже зовсім інше підприємство, але теж з утилізації. Це ТОВ «Сучасний центр утилізації». Правильно я набрав номер? Яке питання у вас? А як ваша компанія називається? «Укрекопромпроект». Це ви зараз замість сучасного центру утилізації, да? Ну, це зовсім інша структура. Сучасний центр утилізації зник, але своє сміття на орендованих територіях залишив. Схоже, що тонни небезпечних відходів тепер доведеться власним коштом утилізовувати або державі, або орендодавцям. А це потягне не на 1 мільйон гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.